Вітаю, це тема Дня Крим в студії Георгій Спасакокоцький. У Меджлісі кримськотатарського народу закликали ОБСЄ і ООН відвідати окупований Росією Крим через катастрофічну епідеміологічну ситуацію, викликану високими темпами зростання захворюваності на коронавірус. Про це у Фейсбук повідомив глава Меджлісу кримськотатарського народу Ріфат Чубаров. За наявними в Меджлісі даними, кількість щоденних випадків захворюваності на території окупованого півострова перевищила рівень, який може бути забезпечений можливостями існуючих лікарень і медпрацівників. Через це багатьом пацієнтам, хворим на коронавірус у його важкій формі, відмовляють у госпіталізації. Про ситуацію з коронавірусом в Криму і можливі шляхи вирішення цієї ситуації, якщо її можна вирішити, будемо говорити сьогодні. З нами на зв'язку Ріфат Чубаров, голова Меджлісу кримськотатарського народу. Вітаю вас, Ріфат ага. Я також вітаю вас і ваших глядачів. У мене зразу перше питання. Закликали ОБСЄ і ООН відвідати окупований півострів. Я хочу нагадати, що з 2014 року, від початку окупації, жодна моніторингова місія міжнародна не змогла потрапити на окупований півострів. Що може змінити зараз? І чи взагалі може щось змінитись, враховуючи позицію Росії в цьому питанні? Дивіться, тут принциповим є те, що у нас в Україні і саме у зв'язку з розпочатою російсько-українською війною в 2014 році на нашій території за згодою нашого уряду створені дві місії. Одна спеціальна моніторингова місія ОБСЄ, а друга моніторингова місія Організації Об'єднаних Націй за правами людини в Україні. І в повноваженнях, мандатах цих обох місій є відвідування будь-яких куточків України, включаючи Крим. Бо Крим – це є Україна. Ми зрозуміло, що ми виходимо з того, що Росія їм буде відмовляти відвідувати Крим і у зв'язку з вибухом захворювання коронавірусом, але ми просто будемо вимагати, щоб ці організації звернулися до окупаційної влади і потребували, щоб їх туди пустили. Подивимося, який буде результат. Вони це мають зробити. Рівень захворюваності в окупованому Криму. Ми можемо отримувати тільки дані з джерел. Голова окупаційної адміністрації Аксьонов, наприклад, сьогодні повідомив вчорашню статистику, що в даний момент зареєстровано 146 випадків коронавірусної інфекції, в тому числі 57 випадків з безсимптомним перебігом захворювання. І все, власне, з такої, якщо цю інформацію можна вважати. Вони малюють те, що вони хочуть. Дійсно, вчора, на 26 жовтня, вони показали 146, але на 23 було 204, на 24 було 255. І чому таке зниження? Бо комусь це захотілося, чи їм там казали, оскільки немає жодної довіри, але не тільки за того, що в нас немає довіри. Ви розумієте, коли ми говоримо про кримськотатарський народ, він на велику нашу жаль, він є невеликим за чисельністю. Ми майже всі один одного знаємо. Нас всього 300 тисяч. І ми дуже щільно спілкуємося, а можна не лише спілкуватися, можна почитати ці групи в Фейсбуці і в інших соціальних мережах. І є десятки випадків, коли людям відмовляють госпіталізації. Я можу сказати Ріфат ага, я перепрошую. Я навіть сьогодні зайшов, почитав цю інформацію, яку я щойно навів на Фейсбук-сторінці Аксьонова, і люди йому в коментарях тут же пишуть, що швидкі допомоги в САКах не приїздять взагалі. Там ще десь теж викликаєш лікаря, він не приїжджає, там тести здати, за свої гроші можна здавати. Я впевнений, що в нього в коментарях це написали далеко не кримські татари, а десь десь якісь прихильники. Але ми отримуємо ще більше від наших співгромадян. Я можу сказати, в одному селищі, там де компактно проживають кримські татари, так сталося. Там була одна подія і одразу захворіло близько 10 людей. Що вони зробили, ці
місцева влада. Вони пропонували звільнити один дім на цій вулиці. Вони там створили те, що вони назвали лазаретом. Поклали туди людей, близько 10 людей, і туди 2 рази на день приходила медицинська сестра, яка робила крапельницю, ставила цим людям, і таким чином намагалися їх вилікувати. Але ще проблема в тому, що незважаючи на те, що лікування носить індивідуальний характер, це зрозуміло і всім лікарям, і в Криму, але все-таки є ліки, які більш всього потребувані і лікарями, і їх пацієнтами, і вони щезли з аптек Криму. І от тоді вже наші співгромадяни звідти просто заголосили, сказали допомагайте, і тому ми і оголосили цю кампанію таку, це слово таке для нас мобілізуюче, акцію допомоги тим людям, які в Криму опинилися в такій тяжкій ситуації, і їм мало хто може допомогти, в них немає великої родини і таке інше. Як буде виглядати ця кампанія? Це якимось чином будуть передаватись ліки? Як це буде виглядати? Ми оголосили збір коштів і ліків. І це в першу чергу наші громади, а їх багато, більше ніж 50 в Туреччині. І вони це вже проводять уже 3-й день сьогодні. Є певні форми, і ми все це будемо передавати волонтерам в Криму, в кримсько-татарській спільноті. Слава Богу, всі ці труднощі останніх більш ніж 6 років, вони привели до того, що дуже сильно розвинутий такий волонтерський рух. І є волонтерські організації, яким всі довіряють безмежно, і ми пропонували співробітництво з ними. Будемо їм передавати ліки, інші ресурси, а вони вже будуть там допомагати тим, хто цього потребує. Ну і, власне, питання, як взагалі перевіряти інформацію по хворих на коронавірус в Криму, статистику. Ну, є російська статистика. От станом на сьогодні зафіксовано було 8533 заражень коронавірусом, одужали 4753, смертей 122. Тим не менш, є цікава історія. Був такий Чемоданов, це так званий очільник окупаційного Міністерства охорони здоров'я Криму. Його вже звільнили, Ігоря Чемоданова. Так от, була цікава історія, яку наводила Кримська правозахисна група. Повідомляти про померлих в окупованому Криму від коронавірусу окупаційна влада почала 30 квітня. Так от, з 30 квітня по 7 липня на ресурсах, російських ресурсах, повідомили про 31 смерть від COVID-19. Це без врахування Севастополя. А 8 липня оцей же Ігор Чемоданов сказав, що змінена схема підрахунку померлих від коронавірусної інфекції, і вже кримська влада заявила про 12 смертей всього. І таким чином, ну і тут, звичайно, є ще прекрасна, прекрасна, це не те слово, мабуть, сумна, скоріше, історія. Мешканець Сімферополя Руслан Москвін захворів на коронавірус і помер в ніч на 17 вересня. Так от, навіть оприлюднена газетою «Кримські ізвєстія» аудіозапис, коли він намагався додзвонитись до швидкої, щоб йому там, швидка приїжджала, але нікуди його не забирала. Так от, закінчилось тим, що він помер, а причиною смерті видали довідку неуточнена кардіоміопатія, а не коронавірус. А всі його родичі, які теж захворіли, їм поставили діагноз вірусна пневмонія. Тобто про коронавірус там зовсім не йдеться. В такій ситуації, коли не ставлять в діагноз, людина там померла від коронавірусу, але пишуть, що від пневмонії або там серцева недостатність. Достатньо важко взагалі якось обраховувати ситуацію в Криму. Які можуть бути ще альтернативні джерела? Дивіться, тут дійсно, ми всі маємо розуміти, що пандемія коронавірусу, вона по всьому світові.
і всі від неї потерпають, і в тому числі на материковій частині української держави. І є дуже багато труднощів, і в тому числі організаційних, про що тут говорити, люди про це все знають. Тут те, що відбувається в окупованому Криму, тут ще є така своя специфіка. Там люди не просто відчувають себе покинутими, вони абсолютно кинуті, і в тому числі тією окупаційною владою. Є десятки випадків, коли які підтверджують те, що люди залишилися сам на сам. Ви зараз сказали про ці діагнози. У нас є свідчення 2 лікарів, принаймні, які нам розказали про те, що їм дали накази, щоб записувати причиною смерті людини одну з тих супутних хворіб, які посилюються у зв'язку з коронавірусом, але тільки не коронавірус. І таким чином вони приховують кількість тих, хто захворюваний, тим більше тих, хто помер. Ми знаємо, ми фіксуємо дуже багато жахливих ситуацій. Скажімо, буквально днями померла дружина, і є такий олімпійський чемпіон, ще за радянські часи, з класичної боротьби Рустем Казаков. Померла його дружина, через 2 дні помер племінник цієї жіночки, якому було 37 років. Це тільки в одній родині. Коли трапляються захворювання серед бюрократії окупаційної, тобто серед тих окупантів, їх одразу переправляють в Москву. Я можу вам назвати прізвища. Так звана сенатор Ковітіді, яка, до речі, до окупації очолювала управління юстиції Севастополю, її, зрозуміло, відвезли в Москву. Або мер Ялти Імгрунт, якого вивезли хворого лікуватися туди, власне, в Росію, і там вже його не врятували. Або віце-прем'єр Романовська. Весь Крим зараз задається питанням, чому цих начальників звозять до Росії, а людей залишають помирати тут. Я думаю, що я це розкажу, дуже такий випадок, коли оцей цинізм російських окупантів, відомий случай, він розпоширений всіма ЗМІ Росією. Є такий Сергій Марков, дуже відомий такий послідовник Путіна і такий українофоб, такий ярий. Так він захворів. Він сховав, що він захворів в Ялті. Він сів на літак, а потім все своєї дурості, він це розказав в репортажі на «Ехо Москви». Так там на нього всі ті, хто живе в Криму, накинулися про те, що він ще попутно заразив десятки людей. Я хотів просто показати про те, що люди, громадяни, наші громадяни, українські в Криму, вони залишилися абсолютно там кинутими. І тут дуже важливо, щоб ми будь-якій можливій такій формі ми їм дали не просто зрозуміти, а відчути, що вони там не одні. Це дуже важливо. Дякую, пане Рефат Агану. Я думаю, тут важливо запитати, що має зробити держава, щоб люди відчули, що вони не покинуті. Це питання я адресую Тамілі Ташевій, заступниці постійного представника президента в Автономній Республіці Крим. Вітаю вас, пані Таміла. Доброго вечора. Пані Таміла, вітаю вас. Доброго вечора. Доброго вечора. Ми зараз говорили з главою Меджлісу кримськотатарського народу. Вони починають таку свою громадянську акцію, будуть збирати гроші, ліки для того, щоб підтримати тих громадян України, які знаходяться на окупованому півострові. Тим не менш, власне, ще 5 жовтня представництво президента України в Криму заявило, що теж має свій план, такий певний план дій, чим можна допомогти. Отже, що може зробити українська держава для тих, хто знаходиться в окупованому Криму і в цій ситуації з коронавірусом і з відсутністю ліків і медичної допомоги в достатній мірі? Все ж таки дуже важливо було би сказати про те, що відповідальність за цивільне населення несе країна-окупант, і сказати про те, що Україна як держава не має зараз
доступу на територію Криму. Це дуже важливо. І всі ті дії, які не вчиняє, на жаль, російська окупаційна влада на території півострову щодо захисту цивільного населення, в тому числі в час пандемії коронавірусної хвороби, це повна їх відповідальність. Але ми прекрасно розуміємо, що незважаючи на це, важливо реагувати на те, що там відбувається. Відповідно, звісно, що з одного боку ми на міжнародному рівні реагуємо на це, і наскільки мені відомо, і Міністерство закордонних справ, і ми у своїх комунікаціях з дипломатичними представництвами говоримо про те, що зараз відбувається з коронавірусною хворобою, її поширення на території півострову і відсутності адекватних дій з боку окупаційної влади або офіційної російської влади на території півострову. Ми зі свого боку, окрім того, звісно, що одразу прокомунікували з Міністерством реінтеграції тимчасово окупованих територій та Міністерством охорони здоров'я щодо можливостей на адмінмежі, щоб з'явилися аптечні пункти, в які можуть приїжджати наші українські громадяни, пересікати адмінмежу і купувати ліки для того, щоб мати ефективне лікування на території півострову, тому що одна з великих проблем – це не тільки відсутність койко-місць на території півострова, а й в тому, що відсутні фактично ліки у аптекарських закладах на території півострову, і є єдині можливості для отримання таких ліків – це купувати їх або на території підконтрольній Україні, в Херсонській області, або в інших якихось регіонів, і передавати їх на території півострову, або наші українські громадяни вимушені їхати на територію Російської Федерації, купувати ліки там. Окрім того, є питання онлайн-послуг для кримчан. На даний момент ми ще пропрацьовуємо це питання, коли сімейний лікар міг би надавати принаймні базові консультації для наших українських громадян на території півострова. Але все ж таки я б наголосила, що всю відповідальність за цю гуманітарну насправді кризу і катастрофу несе країна-окупант. А ми, як держава, звісно, що вітаємо всі ініціативи громадянського суспільства і Меджлісу кримськотатарського народу, і теж закликаємо українських громадян долучитися до цих ініціатив і підтримати наших громадян, які лишилися на тимчасово окупованій території. Проблема з ліками в окупованому Криму ще полягає в тому, що є певна специфіка цього бюрократичного бардака в Росії. Там вийшло нещодавно постанова про те, що має бути електронне маркування на ліках. Природні, що далеко не всі ліки мали це електронне маркування. От якраз цих ліків бракує. Тут питання зразу виникає. Якщо люди будуть приїжджати на територію підконтрольної Україні, купувати ці ліки і намагатись возити їх в Крим, то російські прикордонники, митники будуть ці ліки, ймовірно, забирати. Розумієте, ми цього не знаємо. Це по-перше. По-друге, вже протягом останнього мінімум місяця українські громадяни, які проживають на тимчасово окупованій території, їдуть на підконтрольну місто Херсон або в село поблизу контрольно-пропускних пунктів або Чонгар, або біля Каланчака, і купують ці ліки. Але є проблема в тому, що ці ліки в тому числі вже в обмеженому такому обсязі знаходяться і на адмінмежі. Тому дуже важливо, щоб постійні були поставки таких ліків, і щоб ті громадяни, які виїжджають і намагаються купити ці ліки, щоб вони були в постійній наявності і ними можна було користуватись. Наскільки нам відомо, але я не хотіла би коментувати дії окупаційної влади і так званої прикордонної служби Російської Федерації, що вони забороняють або ні, але наскільки нам відомо, вони просять показати рецепт лікаря, і відповідно тоді ці ліки можна завести. От говорили з Мінреінтеграції, це ідея хороша, річ в тому, ще до ковіду, власне, і рік тому, і два, такий,
якщо це назвати аптечним туризмом, коли з окупованого Криму приїжджають на територію підконтрольної Україні по ліки, да? Було таке явище і достатньо поширене. Звичайно, щоб їхати десь аж в Херсон по ті ліки, там чи ще кудись далі, ну, там і так не дуже хороша логістика, ну а ще коли хтось там хворий, ну це взагалі біда. Відкриття таких аптечних пунктів ідея, в принципі, непогана. А чи говорили про якісь часові рамки, коли це може бути зроблено і хто за це відповідає, власне? Щодо аптечних пунктів, да, це такі аптечні відділення, це не повноцінні аптеки. Ми зараз говоримо про короткі терміни, будемо намагатися це швидко закрити, цю потребу. Власне, вчора в нас була за керівництва Мінреінтеграції, представництва Міністерства охорони здоров'я така внутрішня нарада. Поки що ми шукаємо шляхи, бо є, ви розумієте, да, певні обмеження, певні процедури, які потрібно пройти, але Міністерство охорони здоров'я нам наголосило, що з їх боку будуть максимальне сприяння. Щодо того питання, яке ви задаєте, то Міністерство реінтеграції, я думаю, вони ще прокомунікують це питання, але вони розглядають можливість до кінця року у сервісних зонах відкриття, в тому числі таких невеликих магазинів по формату, як магазинів у Сполучених Штатах або у європейських країнах, коли в одному магазині можна купити як продукти харчування, так і в тому числі аптечні пункти там знаходяться. Відповідно, прийшовши в один магазин, купити ті необхідні продукти або медикаменти, які потрібні для людини, коли вона пересікає адмінмежу з Кримом. Але це поки що є проектом, вони над ним працюють. Я сподіваюся, що Мінреінтеграції вийде з цією ініціативою до суспільства, прокомунікує це ближче до кінця року. А пані Таміло, от щоб зрозуміти, коли реально, так реалістично можуть відкрити такі крамниці в пункті перетину, треба зрозуміти, а чому там за попередні роки таких крамниць не з'явилось, там Чонгар, Чаплинка? Ну, на превеликий з жаль, вашого погляду. Питання не до мене, насправді, бо і режимну зону, і сервісну зону почали облаштовувати лише в кінці 2019 року. Власне, в листопаді 2019 року були відкриті пункти пропуску Каланчак і Чонгар. Зараз іде остаточне опрацювання роботи у сервісній зоні спільно із і приватними інвесторами, але це вже працює. ЦНАП на адмінмежі, в тому числі з Кримом, працює. Да, там поки що на даний момент так багато людей його відвідують, але все ж таки кримчани теж приїжджають і отримують ті сервіси, які їм потрібні. Тому чому цього не було зроблено, на превеликий жаль, мені складно відповісти на це питання. Ну і таке ще питання, якщо можна коротко. Враховуючи ситуацію з проблемами з лікуванням, з медикаментами в окупованому Криму, чи розглядається можливість дозволити, якщо людина захворіла на коронавірус, в стані якось пересуватись, щоб людина приїжджала на територію підконтрольну Україні для того, щоб отримати лікування необхідне? Це складне питання. Це складне і дуже важливе питання. Ми розуміємо, що на даний момент це на превеликий жаль мало ймовірно, тому що ви знаєте ці обмеження, які існують для людей не тільки з Криму, і для людей з Донецької, Луганської області, в тому числі в пересуванні в межах країни між областями, які називаються червоними. На жаль, і Донецька, Луганська область, і Крим входять до так званої червоної зони. Відповідно, ми розуміємо, що з цим поки що на даний момент є питання ускладнення, але загалом питання медичного забезпечення, які не стосуються лише ковід-хворих, зараз є на опрацюванні як в представництві, так і в Міністерстві реінтеграції спільно з Міністерством охорони здоров'я. Дякую, пані Таміло. Це була Таміла Ташева, заступниця постійного представника президента в Автономній Республіці Крим. Ну, що я можу сказати? Це була програма «Тема дня Крим». Бережіть себе і не хворійте. На все добре.